Я розумію, якби я придумав свій якийсь ритуал і почав його проводити не як Ісус, я знаю, вони вже давно всі зачепилися б, ті противники, які противляться істині. Вони б давно бомбили б. але вони не мають, за що зачепитися. Ви подивіться, за Ісуса чіплялися, якщо навіть. Просто людина, яка не знає про Ісуса нічого, і дати книгу прочитати Євангелію просто з тілесної сторони, не з духовної, бо це духовна книга для нас. А для багатьох людей вона залишається тілесною. Вони би читали і сказали, ну чого вони на цього Ісуса налітають? Ну чого Він зціляє людей? Вони кричать, нехай не зціляє в суботу. Що це вони придумали? Яка субота? Може більше бути від творіння Божого? Вони весь час налітали на Нього, коли він говорив правду, коли він казав, що їхні серця лукаві, що вони груби побілені. Тобто він приходить і вчить, що робити. Невже Ісус Христос вчить співати дурних пісень за столом, чи проклинати, чи заздрити, чи підготовку робить для того, щоб вбивати ті, хто йому не вірять? Він прийшов спасати, Він прийшов віддати життя своє. Чи чує сьогодні серце твоє? Ти прийшов сюди, можливо, в перший раз прийшов, може, в другий. Я не знаю. Чи чує серце твоє, що Христос прийшов ради тебе? Що Він прийшов, щоб подати тобі руку спасіння з Голговського Христа? Щоб ти почув нарешті істину, ось правда, це написано в Євангелії. Ми не хочемо нічого від вас. Ми лишень просимо вас, ми чуєте не те, що ми хочемо, а ми просимо вас примиритися з Богом. А як примиритися з Богом? Так і говорить Господь, хто прикличе ім'я, моє, той спасеться. Що складного сказав зробити Ісус? Часто люди починають казати, я ще трохи почищуся, я трошки позбавлюся, я кину курити, я вже не буду пити, тоді я прийду, бо якось незручно прийти, я такий брудний, я тобі хочу сказати. Ти будеш завжди брудний, поки не приймеш Ісуса Христа. Щоб почути, що ти чистий, тобі треба стати тут і сказати, це я, Отче, прости мене. Я призиваю ім'я Ісуса Христа, прийди і поселися в мені. Вирішити, ти сам не можеш. Але сьогодні ти чуєш слово, і ти чуєш, як це треба зробити. І ти будеш сидіти і будеш казати, я не знаю, чи я це маю робити. Інші ж я не бачу, що роблять. Але ж зараз Дух Святий торкається твого серця вогнем, любов'ю Христовою. Ця любов настільки палає. І ти чуєш, як ця любов огортає, ти вже думаєш, Боже, можливо, я, що сюди прийшла чи прийшов? Але ти прийшов туди, де тобі говорять правду, де тобі говорять істину. Тебе ніхто не прив'язує до церкви. Тебе запрошують прийняти Ісуса. Тебе запрошують стати в тілі Христовому, членом тіла Христового, де голова сам Христос. Запрошують туди, де тобі розкажуть про Христа, справжнього Христа, істинного Господа нашого. Розкажуть про любов і будуть являти любов один до одного. Це надзвичайний стан перебувати в тілі Христовому, в сім'ї Божій. Це надзвичайне, це пояснити неможливо. Коли ти народжуєшся згори, до тебе приходить розуміння. Це про жертву Христа, що за тебе заплачено дорогою ціною, життям Ісуса, кров'ю Ісуса, яка текла з Нього, зі всього Його тіла, з голови. Йому одягнули вінець. Ми згадуємо про це Ісуса, як ти вмирав на Христі, щоб потім сказати цю найкоротшу молитву, але саму приємну серцю кожного, хто прикликав Його ім'я. Отче, прости, бо не знає, що творять. Справді, чи знаємо, що творимо? Коли живемо в світі, наче і світ це вже робить, наче і ті роблять, і ті, і ми вже зживаємося цим гріхом, і нам здається, що все нормально. І ми йдемо дорогою в нікуди, думаючи, та нічого, є біла полоса, потім чорна полоса, ця чорна полоса все рівно то має колись закінчитися. Ви чули таке? Люди не знають, як протистати цьому. Христос вчить. Люди не знають, що робити. Христос вчить. Люди не знають, куди йти. Христос вчить. І Він дає через своїх, Він дає розказати це іншим, які теж стають своїми, якими? Божими Христовими. Алілуя. І все це кров Ісуса. Сила крові, Алілуя. дає нам віру в те, що ми прощені, і ми маємо життя вічне.